В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І зараз говоримо про таке. Правила безпеки від ДСНС під час використання приладів обігріву під час опалювального сезону. Тому сьогодні наш гість – провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Качан. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю. Ну що, скажіть, будь ласка, чи є кількість, як багато останніми тижнями, так, останніми місяцями маємо пожеж саме у житлі? Якщо взяти статистику взагалі з початку року, то в нас на території Дніпропетровської області виникло 6843 пожежі. З них в житловому секторі за 10 місяців 2022 року виникло 1763 пожежі. За жовтень 2022 року в житлі, в житловому секторі виникнуло 184 пожежі. З них 16 пожеж. Це випадки пожеж по причині неправильного використання пічного опалення та побутових електроприладів, саме порушень правил пожежної безпеки під час використання таких приладів та опалення своїх осель пічками, тобто так, пічне опалення. Скажіть, будь ласка, якщо порівняти жовтень з вереснем? У вересні не було холодно, так, і люди майже не використовували прилади обігріву. Чи менші там цифри пожеж саме у побуті? Хотілося б наголосити, що кожен рік, коли в нас розпочинається опалювальний сезон, то пожежі в житловому секторі збільшуються. То, наприклад, якщо ми візьмемо в порівнянні вересень цього року та жовтень, то в нас в вересні було 161 пожежа, 153 пожежі, вибачаюсь, а в жовтні вже 184. Тобто, що, якщо ви бачите, то йде ріст пожеж в житловому секторі, і більшість цих причин це саме пов'язано з опаленням своїх осель, тобто порушень правил пожежної безпеки під час опалювання своїх приватних будинків або квартир. Угу. Тобто частина з цих пожеж – це все ж неправильне поводження з приладами обігріву. Скажіть, які прилади обігріву бувають і які найбільше можуть призвести до пожежі? У нас або це стаціонарні, наприклад, якісь електроприлади можуть бути, обігрівачі, різних видів вони є. Так і пічне опалення. Тобто, що те, при порушенні правил пожежної безпеки, під час їх використання, що пічного опалення, що електроопалювальних приладів, може призвести до пожежі. Тому, в незалежності від того, яке ви використовуєте, яке більш безпечне, чи при недотриманні правил використання їх, які прописані в технічній документації, при порушенні правил пожежної безпеки може виникнути пожежа в будь-якому випадку. Наскільки фатальними можуть бути наслідки? Різні є випадки, якщо візьмемо ми живих таких прикладів. В цьому році, на щастя, ще таких трагічних випадків у нас не було, щоб можна було б навести приклад. А якщо ми візьмемо, наприклад, приклади минулих років, то це і є такий приклад, я думаю, може громадяни пам'ятають, як у нас загинули літні жінки в пансіонаті для людей похилого віку. Тобто там була причина того, що приміщення, в якому вони відпочивали, опалювалося кондиціонером. Кондиціонер був вімкнений в подовжувач, що категорично заборонено як по правилам пожежної безпеки в Україні, так і по документації виробниками. Потім там ознайомлювалися, коли брали участь в комісії. Тобто і такий випадок, тобто сталося перенавантаження саме подовжувача від кондиціонера. Він почав плавитися, загорілося матрац загорівся, і так сталося, що літні жінки просто задихнулися від продуктів горіння. Це один такий випадок. Також є випадки, коли сім'я опалювала свій будинок пічним опаленням. Старші батьки вийшли десь на подвір'я, залишилися троє дітей в будівлі. Чи бавились, можливо, з цією піччю, чи щось. Так сталося, що трапилась пожежа, і, на жаль,
діти загинули. Тобто батьки прийшли, а в будинку вже пожежа, і, на жаль, дітей врятувати не вдалося. Тому це такі випадки, які показують, наскільки трагічні можуть бути випадки під час опалювального сезону, під час порушень правил пожежної безпеки, при неправильному використанні електроприладів, пічного опалення і інших приладів, які не призначені для опалювання. Люди, на жаль, використовують їх, наприклад, взяти питання там газової плити, яка призначена, да, для приготування їжі. Деколи люди не розуміють цього та беруть, просто запалюють комфортки, розпочинають таким чином опалювати своє житло, що може призвести до трагічних наслідків, так як якщо, наприклад, загасне вогонь, піде в газ по приміщенню, може статися вибух, і це зашкодить не тільки в вашій оселі, а й сусідам і таке інше. Тому можуть бути дуже різні наслідки. Щодо, хочу уточнити щодо кондиціонеру. Тобто, в цілому, краще такі прилади обігріву через подовжувачі не використовувати. Взагалі, будь-який електроприлад, який є призначений для обігріву, в ніякому разі не потрібно використовувати через подовжувач, тому що вони мають велике навантаження на електросистему, і не всі подовжувачі, більшість подовжувачів, вони не призначені для таких приладів, тому може статися не загорання, наприклад, самого приладу, тому що він там заводський, він використовується правильно, все інше, але те, що він вімкнений подовжувач, стане причиною саме загорання подовжувача і за перенапруження його. Пане Сергію, за вашим прогнозом, от ми зараз маємо режим жорсткої економії електроенергії, і частина будинків все ж на електроопаленні. І через це люди фактично, коли немає світла, можуть обігріватися, наприклад, свічками. Так, є зараз такі популярні окопні свічки, які використовують не тільки на фронті, виробляють для військових, а й так вдома тримають і при потребі ними користуються. Нічого поганого в цьому не бачимо, якщо правильно з розумом підходити до того, як встановлювати свічки, тобто не ставити їх близько біля якихось меблів, біля горючих матеріалів, дивитися так, щоб, не дай Боже, там діти з ними не бавились, ставити подалі від тварин домашніх, наприклад, тому що це може там кішка або собачка, перекинути ту свічку, яка може потім призвести до загорання якихось предметів горючих у квартирі, і потім уже наслідки ці будуть більш складніші, тому що, щоб громадяни розуміли, розповсюдження пожежі саме в житловому секторі, де дуже багато горючого навантаження, воно максимально швидке. Тому часу там, щоб загасити пожежу, майже не буде в людини, яка побачить, виявить там на ранній стадії. А вже коли вона набирає великого масштабу, то вже там зрозуміло, що потрібно викликати нас. Це вже теж час, поки команда рятувальників приїде, поки розгорнеться і таке інше. Тому наслідки бувають дуже різні. Також зараз є питання щодо популярних таких, як використовують різні газові грілки та таке інше. Це теж питання таке цікаве, тому що дуже небезпечними вони є. По-перше, вони йде в згорання газу, тобто виділення продуктів згорання в приміщення. На це теж треба звертати увагу, тому в приміщенні, в якому використовують такі прилади, повинна бути хороша вентиляція. Перше, тому що можна просто задихнутися від цих продуктів згорання. Також потрібно дуже уважно читати, як його правильно застосовувати, тобто рекомендації виробника. І тільки після цього обирати собі, чи буду я цим опалювати оселю, чи ні. Як для нас краще, можливо, по максимуму зробити так, щоб тепловтрати вашої оселі були мінімальними саме на найбільш холодний період в часу. Пане Сергію, давайте нагадаємо глядачам правила поводження з приладами обігріву під час сезону опалення.
Ну, давайте ми так розділимо питання щодо електроприладів та пічного опалення. Тобто під час використання обігрічів потрібно дотримуватись таких правил. Не слід застосовувати для обігріву приміщень несертифіковані та саморобні прилади, це категорично заборонено. Електрообігрівачі в ніякому разі не можна ставити дуже близько біля меблів, біля штор. Це друге питання. Небезпечно ставити такі обігрівачі на будь-які легкозаймисті предмети, на горючі предмети, тобто або підкласти якусь негорючу підкладку під нього, або, наприклад, встановити його на кафель, якщо є така можливість. Перед його увімкненням обов'язково перевірити його справність на те, що він ніде не пошкоджений, що проводка ніде не стерта, там немає оголених проводів та таке інше. Також обов'язково ви, коли вмикаєте такі електроприлади, потрібно в першу чергу зрозуміти, чи ваша електромережа витримає такі навантаження. Тобто, якщо ви включаєте, якщо ви будете придбати, хочете придбати якийсь електрообігрівач, вам треба зразу зрозуміти, чи ви готові, чи ваша електромережа готова витримувати напруги, які буде давати цей обігрівач. Також не потрібно вмикати дуже багато електроприладів, які мають велике навантаження в своїй оселі одночасно, щоб не перенавантажувати систему. Також необхідно постійно очищувати ці обігрівачі від пилу, тому що цей пил теж може спалахнути від нагрівання. В якому разі не залишати ці електрообігрівачі вімкненими, покидаючи оселю. Також ДСНС завжди рекомендує на ніч ніколи не залишати їх вімкненими. Краще зігрітися там в одіялі, одягти якийсь теплий одяг і відпочивати саме в ньому. Тому що коли ви спите, ви навіть можете не зрозуміти, що там пішло задимлення, а більшість випадків загибелі людей на пожежах – це саме від продуктів горіння, а не від температури і таке інше. Це що стосується електроопалення. Щодо пічного опалення, тобто тут не потрібно залишати печі, які топляться без догляду, доручати, щоб дитини дивилися за цією піччю, розміщувати паливо та інші горючі матеріали біля печей, в ніякому разі не розпалювати ці печі легкозаймистими рідинами, використовувати спеціальні вентиляційні шахти для печей. Також обов'язково потрібно очищати димові шахти так, щоб вони завжди були очищені. Ну, це такі основні правила щодо використання того чи іншого виду опалення. Скажіть, будь ласка, які заходи проводить головне управління ДСНС у Дніпропетровській області от щодо інформування населення та нагадування цих правил? В нас щороку ми, та не щороку, а щодня зараз. Зараз у нас проводяться такі масові роз'яснювальні роботи, саме, можна сказати, так, ніжками, тобто у нас проводяться рейди, відпрацьовуються або якісь певні вулиці, якщо це приватний сектор, або це якісь житлові квартали, якщо це місто. Тобто людям роз'яснюються правила пожежної безпеки під час використання приладів опалення, роздаються спеціальні листівки, тобто ми щороку їх розробляємо, тобто там зазначені основні правила, як потрібно себе поводити в побуті. Це щодо дорослого населення, тобто такі рейди. Щодо більш-меншого віку, це діти, тобто це уроки безпеки проводяться. Зараз вони більше онлайн проводяться з дітьми, так як діти навчаються в онлайн-режимі. Також проводяться якісь відеоігри з ними, відеоуроки. Тобто таким чином намагаємося навчати і менше покоління, щоб вони також знали, як потрібно себе поводити з такими предметами під час різних надзвичайних ситуацій та таке інше. Тобто, якщо ми влітку в нас більше йде роботи на пожежах в екосистемах, то ми там проводимо роз'яснювальну роботу більше, то зараз під час опалювального сезону настанням холодів, то це відпрацювання саме житлового сектору
в різних районах міста та області. Також хотілося б уточнити щодо приладів обігріву, саме саморобних. Наскільки вони можуть бути небезпечними? Категорично заборонено використовувати дані прилади, тому що вони можуть, вони 100% сумнівної якості, незрозуміло, що зроблені, тому ми хотіли б звернутися до всіх громадян, до всіх жителів нашої області, нашого міста, щоб в ніякому разі ви не використовували ні саморобні прилади опалення, ні не купляли якісь види опалення, які вони якісь сумнівної якості, я би сказав так. Тобто є спеціальні місця, де продають, запитайте у продавця сертифікат, де він вироблений, ознайомтесь, і тільки після цього купляйте даний прилад та його використовуйте. Дякую вам за цінну для мешканців Дніпропетровської області інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Сергій Качан, провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Нагадували містянам правила безпеки під час опалювального сезону, а саме так використання приладів обігріву. З вами була Анна Гробанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».